Запаси військової техніки та озброєння на складах російської армії поступово зменшуються. За останніми даними, наразі російські військові мають достатні запаси, щоб підтримувати існуючий темп бойових дій протягом 2024 року. Проте з наступного року ведення активних бойових операцій може стати проблематичним для російських сил. Це свідчить про необхідність для західних країн продовжувати і збільшувати військову допомогу Україні. Такий висновок висловлює американський експерт Павло Лузін у публікації, опублікованій аналітичною установою Jamestown Foundation. У своїх розрахунках автор використовує наступні дані щодо кількості техніки та озброєння, яка може знаходитись на складах московитів. Бронетехніка. Танки – 4 тисячі одиниць. БРДМ – 2, 100 одиниць. Бойова машина пехоти – 1 та бойова машина пехоти – 2, загалом 2800 одиниць. МТЛБ – 1000 одиниць. Бронетранспортер – 60-70, 1300 одиниць. Самохідні артилерійські установки. 2С1 – Гвоздика – 1800 одиниць. 2С3 – Акація та 2С5 – Гіацинт – по 750 одиниць. МСТАС – 105-10 одиниць. 2С7 – Пеон – 160 одиниць. 2С4 – Тюльпан – 160 одиниць. Нонаес – 305-10 одиниць. Артилерійські гармати. Д-30 – 2400 одиниць. М-46 – 305-10 одиниць. Гіацинт Б – 505-10 одиниць. МСТА Б – 205-10 одиниць. Д-20 – 700 одиниць. Автор зазначає, що ці цифри вказують лише на техніку та озброєння, які знаходяться на складах російської армії. Проте вони не враховують можливості переміщення частини цієї техніки для відновлення російського військово-промислового комплексу. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.